Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чичко. У ці хвилини в Тернополі триває бізнес-форум «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу для Тернопільської області». У складі литовської делегації 15 осіб. Захід відбувається у конференц-залі «Авалону». Зараз там перебуває наша кореспондентка Ірина Терлюк. Вона із нами на зв'язку. Вітаю, вже зараз ми знаходимося на форумі. У ці хвилини триває дискусія «Литва, Тернопільська область. Пошук нових можливостей для литовсько-українського бізнесу». І вже на цю хвилину вже підписано три меморандуми між представниками литовської делегації і представниками Тернопільщини. Що це за меморандуми і яке вони значення матимуть для нашої області, розповість Оксана Кочурівська, яка зараз біля мене, начальник управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської обласної державної адміністрації. Отже, вітаю вас, пані Оксана. Розкажіть, що за меморандуми і про їхнє значення для нас? Ми сьогодні на форумі підписали меморандуми, це форум «Україна-Литва» дуже важливий. Тільки з литовською спілкою маємо дуже давнє і дуже таке традиційне. І шановно меморандуми, ми цього року на форумі ми писали меморандум про ситуацію між Тернопільською обласною адміністрацією та конкретно Вільнюською девелоперментовою палатою. Співробітництво між регіонами в нас вже є. У нас є такий меморандум на цей темат, а буквально в цей темат про ситуацію між обласною адміністрацією та розвитку бізнесу. Тому що це очевидно даними на форумі, які мається енергетика, інфраструктура, це екологія і освіта. Звідно, цього промислова влада буде працювати з нашою структурою саме в питанні розвитку бізнесу. Це формується дуже великих бізнесменів в нашій області. І дуже сподіваємося, що ці напрацювання і меморандум стане для них основою для розвитку подальшої співпраці, для розвитку спільних українсько-литовських підприємств, для розвитку бізнесу, розвитку будівлі і інших галузей, які зазвичай – це екологія, це інфраструктура, це енергетика та освіта. Тому підписано меморандум два освіти. Меморандуми – це меморандуми між Литовським МСІ Міжнародним університетом та нашим Тернопільським національно-педагогічним університетом імені Володимира Гнатюка та технічним коледжем Тернопільського національно-технічного університету імені Кулюя, теж з Литовським коледжем ЛЛС, перепрошую, університетом Литовським. Це меморандуми про освітню співпрацю. Представники університетів всіх трьох присутні зараз на заході і сподіваємося, що наші студенти будуть мати більше можливостей саме на проходження стажування, проходження дуальної освіти, проходження різноманітних практик та отримання, можливо, навіть подвійного І через технічні несправності у нас перервався зв'язок. Я нагадаю, це була Ірина Терлюк. Вона зараз знаходиться на бізнес-форумі «Литва-Україна». Більше інформації про це ми повідомимо вам у 17-й годині. Також ви зможете знайти її на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Через прорив водопроводу на перехресті вулиць Купчинського і 15 квітня в Тернополі у деяких будинках немає води. Це багатоквартирні будинки номер 2 і номер 4, повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. За її словами, прорив труби стався о 6:30 ранку. Зараз, каже Наталія Федорців, працівники водоканалу шукають місце прориву. Ось фото із місця аварії. Коли відновлять водопостачання, поки невідомо. І також сьогодні прорвало водопровід на вулиці Кривоноса, 7 у Тернополі. Там перекрили воду. Зараз на місці працюють наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин. Майже 1,5 кілограма висушеної коноплі поліцейські вилучили у жителя Підволочиського району. Наркотики він зберігав вдома, повідомив начальник Підволочиського відділу поліції Андрій Купчак. За його словами, під час проведення операції «Мігрант» оперативники отримали інформацію про те, що громадянин Росії у будинку батьків на Тернопільщині зберігає наркотики. Там провели обшук. Коноплю знайшли у підсобному приміщенні будинку. Наркотики вилучили і передали на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, каже Андрій Купчак. Цей випадок, за словами Андрія Купчака, внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Відповідно до статті 309 частини 1 Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. За це передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
У Тернополі тривають тренінги проєкту «Менеджмент 24/7». За словами керівника проєкту Максима Черкашина, під час них близько 50 учасників з різних областей України вчаться організовувати фестивалі. Сьогодні у програмі тренінгу – планування подій, фінансування проєкту, проєктна звітність і написання заявок на гранти. Вчора учасники переглядали онлайн-сервіси для створення подій та сайту Українського культурного фонду, навчалися інформувати про події громадськість, шукати партнерів, які профінансують ідею фестивалю. І ви будете, здається, 1000 гривень, я не знаю, можливо, хтось буде, можливо, для когось це велике вище, для когось маленьке, для когось це недостатньо. Ви завжди дивитесь, чи ті рухи і написання того проєкту, підготовка будуть винагороджені тою сумою чи ні. Розумієте? Тобто вам треба дивитися, яка максимальна сума, тобто наскільки ви можете подати свій грант. І дивитися, чи вам це підходить чи ні, чи вам нормально, чи замало. З іншого боку, максимально, тому що є деколи вилки. Умовно кажуть, що максимальний грант може бути від 1 000 000 до 2 000 000, а ви максимальний грант реалізовували це на 20 тисяч гривень. Розумієте, ви організаційно не знаєте, чи ви це потягнете. Тому важливо, щоб сума була адекватною вашій організації. Ці навчання для людей, які займаються організацією різноманітних заходів. Це може бути людина-музикант, це може бути керівник якогось будинку культури, це може бути творчий колектив, це може бути громадська організація або бізнес-структура, яка проводить комерційні якісь заходи. Особливість цього нашого навчання є те, що безпосередньо ті, хто навчає, є практиками. Ці організатори різноманітних фестивалів. Тому ми будемо практично ділитись досвідом. Завтра останній день першої тренінгової сесії. Учасники презентують свої заявки, розповів керівник проєкту Максим Черкашин. За його словами, такі тренінги організовують вперше спільно з Українським культурним фондом. Цих 50 людей навчатимуть 3 дні. Проєкт складається із 5 сесій. До кінця місяця планують провести тренінги для 250 людей. Сьогодні у Тернопільській школі номер 23 о 14 годині стартують змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки». Участь у них візьмуть 120 школярів із 8 шкіл Тернополя, а саме із 7-ї, 11-ї, 17-ї, 20-ї, 21-ї і 23-ї школи, повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. За його словами, діти змагатимуться у виконанні комплексу вправ ранкової зарядки без допомоги вчителя та естафетах «Біг змійкою», естафета зі скакалкою, баскетбол, спритні та швидкі і боулінг. Організували змагання управління освіти Тернопільської міськради та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Завтра перші кроки пройдуть у 24-й школі. Фінальні змагання відбудуться 8 листопада у 27-й школі. І сьогодні на центральному стадіоні Тернополя відбудеться матч 5-го туру з футболу серед студентських команд. Тернопіль-педуніверситет прийматиме Кременець-академію, повідомив головний тренер тернополян Василь Івагеш. За його словами, після 4 зіграних матчів Тернопіль-педуніверситет сьогодні на першому місці з активом 9 очок. На другій сходинці студенти із Чернівців, в їхньому активі 6 очок і замикає трійку лідерів команда Кременець-академія. У них 3 очки. Гра тернопільської і кременецької команд розпочнеться сьогодні о 14-й годині. На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це ви зможете побачити у наступному випуску новин, а також на нашій Facebook-сторінці. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось!